цікаві факти. Найбільша купюра у світі. 100 тисяч доларів. Це найбільша купюра в США і взагалі у світі. На 100-тисячній банкноті зображено портрет 28-го президента США Вудро Вільсона, який був удостоєний Нобелівської премії миру у 1919 році. Саме він створив Федеральну резервну систему, тому не дивно, чому його помістили на найдорожчий папірець. Однак ця купюра ніколи не використовувалася в побуті. Її створили у 1934 році для внутрішніх розрахунків фінансових організацій Америки і казначейства. Але таких грошових одиниць було випущено 42 тисячі. От така найбільша купюра, шановні мої друзі. Взяв собі папірець і пішов купляти що завгодно. Ну, якщо вам сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі, побільше їх пишіть. І дивіться всі мої відео. А я дякую всім за увагу. Цікаві факти.